Слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо в наших розмовах розважати над молитвою Отче наш. І сьогодні ми теж скажемо декілька слів в продовження минулої катехези на тему заклику, другого заклику молитви Отче наш, нехай прийде Царство Твоє. Для багатьох людей. Царство Боже, можливо, якось асоціюється з розвитком прогресу, науки і культури. Звісно, ми не розмежовуємо цей світ Божий, який називаємо Царствієм Божим, і всю людську діяльність, всі суспільні надбання, культурний прогрес, бо ми задіяні як в Божі справи, так і в людські. Ісус каже Цезареві: дайте Цезареве а... Богові Боже. Тому відмінність поміж царствім Божиїм і розвитком, людським розвитком суспільства, культури, науки не є відмежуванням, не є розділенням це відмінність. Ми просто змінюємо свою діяльність, живемо царствім Божиїм, живемо, набуваємо ці властивості Божого царства, як сказали ми в минулій катехезі, що царствіє Боже це праведність, мир і радість в святому дусі. І в цій праведності, і в цьому мирі, і в цій радості ми теж беремо участь в продовженні діла творіння, яке розпочав Бог під час сотворення світу, яке в нас продовжує діло творіння через науку, через мистецтво, через різні форми людської діяльності, через діто народження, коли ми беремо участь в сотворенні нових людей. Одна сім'я. Чоловік, жінка і шестеро дітей, мешкаючи в однокімнатній квартирі, відкрили для мене якусь особливу таємницю, кажучи, що чим більше дітей в домі, тим більше місця. Зазвичай нам може здаватися, що чим більше людей на якійсь ділянці землі, тим місця менше. Припустимо, є кімната, живе там один чоловік чи одна жінка. Вся кімната є у власності цієї однієї людини. Якщо починає мешкати дві людини, вже стає, наприклад, чоловік і жінка, то здається, що місце стає в два рази менше. Що кімната поділена не начебто навпіл. Якщо родиться дитина, то вже треба ділити на трьох, якщо друга, то на чотири частини кімнату. Але це так все вмислені категоріями цього світу. Хто ж мислить? Якимись ознаками Божого Царства, то бачить, що кожна людина привносить в цей світ безкінечність, якийсь особливий простір, внутрішній простір людини. І дійсно, чим більше людей, чим більше дітей, тим більше розширяється простір, простір спілкування, тому що людина це є безкінечність, це космос, це нові перспективи, це нові очі, нове серце. Нові таланти це розширення простору існування. А не так, як люди декотрі кажуть, ну як же ж, як же ж всі воскреснуть з мертвих? Де ж ми всі будемо жити? Це ж буде тісно, ми станемо один біля одного і будемо дихати один одному в обличчя що ж воно буде? Ну, в якомусь можливо примітивному мисленні дійсно так воно і є, що Царство Боже це камера на чотири особи. Натомість для людини при здоровому глузді, яка знає Божу мудрість, Божу красу, Божу фантазію, як він цей світ влаштував, в якому ми зараз живемо, надіємося, що пришестя Божого царства це буде величезним розвитком людських перспектив, де кожна людина, як внутрішньо багата, відкриє своє повне багатство. Декотрі люди навіть про заповіді говорять, що це система заборон, цього не можна, цього не можна. Церква все тоює. То не вбиваючи, не перелюбствує, а також хочеться пострілять. Так же ж хочеться подивитися, як той ворог розлітається. Так же ж хочеться, якщо немає ворога, то придумати його собі і заробити на війні. Також хочеться десь в гречку вскочити. Бо також мало цієї однієї дружини чи одного чоловіка. Натомість таке примітивне мислення показує якісь примітивні засоби життя людей в цьому світі. А заповіді Божі, це не табуювання. Заповіді Божі це не заборони, це перспективи розвитку. Щоби зберегти життя, а не вбивати, ось тут треба постаратися. Ось тут треба проявити всю свою творчість, ось тут потрібні таланти. Натомість, коли хтось хоче в гречку вскочити, це теж не важко. Прибрехати щось розповісти, приплісти якусь історію, був на роботі або там ще десь командіровка. А щоб зберегти вірність своїй дружині, ось тут треба таланту, ось тут треба новинки, ось тут треба старання. Тому кожна заповідь це перспектива творчості, це безкінечна можливість ідей. На які вказує нам Бог. Ось це є наближення Божого Царстві, це є життя у Святому Дусі. Не заборонами, а перспективами, не обмеженнями, а безкінечністю. Тому християнин, який живе в праведності, в мирі і в радості Святого Духа, насправді людина, яка живе новим життям. Творить нову культуру. Для кожного з вас, який бажає жити цим новим життям, творити нову культуру, безкінечно розвиватися, почавши тут, на землі і продовжуючи там на небі, нехай кожному з вас благословить всемогутній Бог. Отець і Син і Святий Дух. Слава Ісусу Христу!